Доброго ранку, я вдячний кожному, хто не байдужий до Києва, до майбутнього Києва, кожному, хто готовий відстоювати інтереси міста. Я з самого початку, коли був вночі, сказав, ми зробимо все для того, щоб жовтень відновив свою працю, щоб жовтень залишився в комунальній власності, для того, щоб він далі працював. І впевнений в тому, що кожен з киян повинен зробити все для цього. Не тільки словами декларувати, але кроками. Тому ми зробили сьогодні ініціативу створення фонду, який буде відновлювати жовтень. Більш того, директор кінотеатру буде очолювати цей фонд, щоб не було ніяких питань, куди йдуть гроші, як використовуються. І впевнений в тому, що тільки разом ми зможемо відновити Київ. Це наше завдання. Завдання кожного кияна, хто бачить своє майбутнє в нашому рідному місті. Тому я вдячний кожному з вас за вашу позицію, громадську позицію, за те, що ви не байдужі і що ми відстоюємо інтереси. Сьогодні депутати Київради підтримали одноголосно. Ми задекларували наші ключові принципи, формалізували їх, і в найближчі часи ми зможемо, вже будемо робити все для того, щоб кінотеатр знов почав працювати і щоб кияни приходили в кінотеатр і дивились фільми. Щоб ні в якому разі не змінювався профіль кінотеатру, щоб він залишався в комунальній власності і щоб кожен з киян отримував задоволення. Пам'ятаєте відчуття, коли вимикається світло, коли починаються титри? Такі відчуття тільки є в кіно. Це дуже добре. І впевнений в тому, що ми повинні відновити, щоб жовтень далі працював. Дякую. Ми бачимо, Віталія привітали з Хеллоуіном сьогодні, так? Віталій, заслуговує на аплодисменти. Хай буде поголосовано спочатку. Так, дякую, ми аплодуємо вашому рішенню сьогодні, будемо чекати на конкретні дії. Дякуємо. Ми продовжуємо наше зібрання. Я так розумію,